Вітаю усіх слухачів радіостанції «Київ-ФМ» та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Київ-Голос». Сьогодні у центрі нашої уваги – комуналка. Платіжки, перерахунки, борги, лічильники, переплати, недоплати – про все це будемо розпитувати у гості студії. Давайте її привітаємо разом. До нас завітала заступниця комерційного директора Центру комунального сервісу Юлія Петрик. Добрий вам день. Вітаю, Ірина. Юлю, давайте розпочнемо із питання, яке було, як мені здається, найактуальнішим у червні і у липні так само. І ваші менеджери найчастіше отримували ці запитання, і будинкові чати просто палали від нього. Це нарахування за тепло у травні і у червні. Різні суми у людей, там від 30 гривень до 300 гривень. Що це? Звідки воно взялося? Так, дійсно, Ірино, це було і залишається, напевне, самим актуальним запитанням, тому що після закінчення опалювального сезону дійсно в рахунках повідомлення люди отримали в блоці теплової енергії нарахування. Дійсно, в кожного це суми різняться. І чому саме так? Хочу пояснити, що таке взагалі ФСГ, тому що саме таку абревіатуру має. ФСГ – це нарахування за теплову енергію, яка витрачена на функціонування внутрішньобудинкової системи гарячого водопостачання. Mm-hmm. ФСГ, це, скажімо так, це нарахування, воно з'явилося в платіжках в зв'язку з тим, що були внесені зміни до закону про житлово-комунальні послуги, і, відповідно, це за собою вже потягло зміни в складових за оплату цих послуг, і саме і з'явилася тому така ще додаткова графа в платіжках, як функціонування систем гарячого водопостачання. Чому, від чого це залежить? Вираховується ця складова відповідно до обсягу, до об'єму, який використав будинок для підігріву безпосередньо, тобто скільки використано було теплової енергії для підігріву гарячої води для користування вже безпосередньо споживачів в цьому будинку. Тому сама вартість, вона відрізняється в кожного споживача в залежності від того, яка це система, тобто від її технічних характеристик і квадратних метрів самого будинку, тобто площі самого будинку. Вираховуються, ділять порівну на всіх мешканців, тому що там хтось може щодня приймати ванну, використовуючи дуже багато кубометрів гарячої води, хтось може взагалі її не використовувати, бо в них встановлений бойлер. Від чого от сума? Чи від квадратури квартири, чи від кількості зареєстрованих людей? Саме ця складова, вона якраз таки і залежить від загального обсягу теплової енергії, яка була витрачена саме конкретним будинком. І вираховується пропорційно на всі житлові приміщення, тобто в залежності від того, яка площа квартири у споживача. Так. І не залежить від того, чи користуюся я, чи не користуюся гарячою водою впродовж цілого року. Чи можна якось все-таки подати якусь заявку і від цієї суми теж, ну, типу, і відмовитись від цієї послуги? Ні, такої можливості немає, тому що функціонування системи гарячого водопостачання – це внутрішньобудинкова система будинку, а власники, вони є співвласниками, і тому на них розподіляється незалежно від того, чи користується споживач безпосередньо послугою чи ні, тому що за послугу ми сплачуємо окремо відповідно до використаних кубометрів або за показниками лічильника гарячої води, або за нормативами, які встановлені також на рівні законодавства. Mm-hmm. А функціонування – це окрема складова, яка визначається вже відповідно до методики розподілу в будинку цієї послуги і вираховується окремо за кожною квартирою. Методика 315 – це те, що відповідають зазвичай ваші, ну, не ваші, а менеджери центрів комунального сервісу, людям, які звертаються із цим питанням. Можемо простими словами пояснити, що таке методика 315? Ну, напевне, що необхідно пояснити взагалі, чому посилаються на методику 315. Я нагадаю про те, що відбулися зміни в законодавстві, тобто було внесено зміни до закону про житлово-комунальні послуги, відповідно до якого в нас в 2021 році з'явилися нові договорні моделі з виконавцями послуги.
І відповідно до законодавства постачання послуг відбувається і розподіл саме цих послуг між споживачами відбувається відповідно до методики. Тобто в методиці прописані алгоритми, саме умови для кожного варіанту розрахунку. І тому наші фахівці і пояснюють, що конкретно там в будинку нарахування були проведені і розподіл відбувся саме за тим алгоритмом, який, скажімо, підходить до саме інженерної системи того будинку. Тому що, якщо пояснити простими словами, в кожному будинку є прилад обліку комерційний і є різний тип підключення цього приладу обліку в самому будинку. Тобто... А є будинкові лічильники гарячої води? Я знаю, що є будинкові лічильники тепла, але є гарячої води? Так, звичайно. Є різні типи лічильників, як теплової енергії, яка забезпечується взимку і йде на потреби опалення. І так само є будинкові лічильники, які вираховують теплову енергію і гарячу воду, яка надходить до будинку, тобто оцей обсяг, який споживає будинок. Показники цих лічильників знімають фахівці вашого центру чи надавачі послуг, чи представники надавачів послуг? Виключно виконавці послуг знімають показники таких будинкових лічильників. І деякі лічильники навіть обладнані вже дистанційним модемом, які дозволяють виконавцям не виходити в будинки, а знімати їх дистанційно. Ну, це так, це такі технічні нюанси. Ну, дивіться, от я на початку червня гортала Facebook-сторінку Центру комунального сервісу, ну і там просто там сотні коментарів із цими запитання фактично однакові. От по такій-то адресі прийшло таке-то нарахування. Зараз спало вже, тобто людям вже стало зрозуміліше, що це за суми? Ми намагаємося пояснювати більш детально, роз'яснювати, що це було і в минулому періоді, тобто в минулому міжопалювальному сезоні такі нарахування так само отримували. І в зв'язку з тим, що методика передбачає декілька алгоритмів в залежності від типу підключення будинку до мережі постачання теплової енергії, вже і відповідно нарахування відбувається інакше, скажімо так. І ось люди, які, наприклад, запитують, чому там сума більше, менше, тобто взагалі вони запитують щодо суми нарахування, наші фахівці і пояснюють, чому саме в цьому будинку може бути вартість там 100 гривень, 300 гривень, а в сусідньому будинку це може дещо бути менше або навпаки більше. Тобто узагальнити неможливо, а в персональній отакій консультації, виходячи з якихось характеристик безпосередньо цього будинку чи квартири, вже можна більш детально пояснити чому. Дивіться, зараз, щоб вирішити якусь там проблему, пов'язану із комуналкою, не обов'язково фізично йти до центру комунального сервісу. Дякую вам за це і всім людям, які організували цю роботу. Тобто є багато способів, і через месенджери, і через чат-боти. Але, знову ж таки, там з вашої фейсбук-сторінки я бачила багато коментарів, де люди кажуть, що от я написав там учора, а мені немає відповіді. Чому так відбувається? По-перше, для того, щоб споживачу надати якісну відповідь, зорієнтувати, а взагалі до нас звертаються якраз таки з приводу нарахувань. І коли споживач запитує, чому саме, і для того, щоб надати йому якісну відповідь, фахівцю необхідний час для того, щоб звірити всі дані вихідні і для себе зрозуміти і прописати це пояснення. Тому зазвичай, коли споживач до нас звертається, він, напевне, очікує відразу відповідь, як він спілкується в своєму житті зі знайомими. Але так як наша консультація має бути надана фахівцями коректно і відповідно, це все ж таки гроші, це нарахування, бухгалтер перевіряє декілька програмних комплексів для того, щоб зорієнтувати споживача, виявити, можливо, навіть проблему, чому в нього такі нарахування. Або виявити причину, чому з'явилися саме такі нарахування. Це
маю на увазі, якщо питання заходить щодо лічильників, це теж у нас зараз одне із актуальних питань. І в зв'язку з цим, і знову ж таки, питань споживачів до нас звертається досить багато. Ось, і, як то кажуть, тому так і затягується відповідь. Але всі наші фахівці все одно надають в межах законодавства, тобто, якщо ми беремо закон про звернення громадян, на відповідь взагалі дається 30 діб, якщо не потребує додаткового розгляду. Тобто ми досить оперативно. Але ж повідомлення написане в месенджері, це не вважається, ну, хіба підпадає під ну, цей закон про звернення? Все залежить від форми, як він звернувся, з яким запитом. Якщо це запит на отримання інформації, то все ж таки це все одно потребує додаткового опрацювання, і одним словом не завжди можна охарактеризувати причину, тому фахівці більше детально розбираються, можуть навіть залучати своїх колег з інших відділів і потім тільки надавати узагальнену інформацію споживачу. Ви згадали про лічильники. Давайте поговоримо трішечки про лічильники, тому що, про що хочу запитати, про повірку лічильників. Так. Від початку воєнного стану в Україні був накладений мораторій. Як це правильно? Можна було не робити повірку лічильників, так? І ми всі трішечки розслабилися, але все змінилося. Тепер знову обов'язкова ця повірка. Так, дійсно, в нас діяла постанова 412, яка дозволяла приймати до розрахунку прилади обліку, в яких закінчилась повірка саме під час дії воєнного стану. З 1 червня в нас вступила в дію інша постанова, номер 440, в якій, якою відновлено контроль за повіркою приладів обліку повністю з усіх послуг, які отримує споживач. Тобто це і холодне водопостачання, і гаряче водопостачання, і постачання теплової енергії, електропостачання, тобто всі послуги, якими користується споживач. І в зв'язку з цим ми споживачам знову ж таки нагадуємо про те, що повірку зараз необхідно робити, відновлений контроль виконавця за термінами повірки, ну і рекомендуємо, як це зробити найкраще. І знову ж таки повторюємо, як можна до нас звернутися, як ви говорите, дистанційно. Так, дійсно, ми працюємо дистанційно, і до нас можна звернутися не обов'язково, відвідуючи сервісний центр. Так, давайте зараз ви розкажете, як зробити найкраще, як найпростіше зробити повірку лічильників, але я тут трішечки знову повірка лічильників електроенергії теж обов'язково? Я просто жодного разу не робила за 10 років. Виконавці саме з постачання електричної енергії і газопостачання, вони самостійно контролюють терміни повірки, якщо є така необхідність, і терміни у них більше. Тобто, більше, якщо ми говоримо про водопостачання, то термін міжповірочного інтервалу 4 роки. Ну, електропостачання, і тепло так само. Да, електропостачання в них більший термін міжповірочного інтервалу, і, наскільки мені відомо, вони самостійно вже контролюють дати. Тобто, якщо до мене ніхто не звертався із виконавців, це значить, що мій лічильник ще можна не повіряти. Так. Прекрасно. Для тих людей, ну дивіться, я лічильник тепла, повірка була зроблена у червні, і я дізналася про те, що вона мені потрібна, бо, очевидно, я не контролюю. Ага, це 4 роки минуло. Може, хтось це і робить, але я точно. Мені зателефонували із фірми, яка надає цю послугу, і сказали, що вам треба повірити лічильник, ну і запропонували. Чи, наприклад, фахівці центру комунального сервісу так само роблять такі обдзвони з споживачам? Бо це важливо, мені здається. Так, партнери, з якими ми співпрацюємо, дійсно нагадують споживачам, в яких підходить вже термін повірки, про те, що в них там за місяць, за два закінчується цей період, і їм необхідно поновити такі дані. Тому можна сказати, що дійсно є у споживачів можливість отримувати такі сповіщення. Що стосується процедури самої. Так, як це зробити швидко, знову ж таки, ми можемо надавати контакти наших партнерів, які виконують роботи з заміни, з повірки, з встановлення приладів обліку.
Але за законодавством споживач має право звернутися до будь-якої організації, яка його влаштовує і яка має право, тобто ліцензію на проведення таких як обід. Як це перевірити? От якщо мені передзвонили, і от як не потрапити на шахраїв? Що би я мала у них запитати для того, щоб пересвідчитись, що ця компанія зробить мені все як правильно, і головне, внесе ці дані в той ваш реєстр? Що стосується саме відповідальності компанії за проведення таких робіт, ну, скажімо так, що, напевне, це вже лежить на відповідальності самої організації, яка надає ці послуги. Ну, як споживачу, мабуть, варто все ж таки пересвідчитися в документах, тобто, як мінімум, оплата, яким чином проводиться оплата. Зазвичай такі компанії мають видавати звичайний договір на виконання робіт, тобто якось підтверджувати, де будуть вказані відповідальні особи компанії, печатка і так далі. Тобто це споживач вже сам має улагоджувати саме з компанією, перевіряти, так. Що стосується передати до виконавців або до нас, як до єдиної служби, яка обслуговує споживачів, не всі компанії передають самостійно, тому що більше на споживачу, напевне, все ж таки лежить обов'язок надати відповідну інформацію до виконавця послуги. Тобто, якщо ми говоримо про наших партнерів, вони це передають дійсно автоматично, тому що на договірних засадах з нами вони зобов'язані передавати цю інформацію відповідно до там умов договору. В усіх інших випадках споживач має право обрати будь-яку організацію, яка його влаштовує, відповідно, в якої є все ж таки дозвіл на проведення таких робіт, і потім вже звертатися самостійно до центру комунального сервісу, надавати ці документи для актуалізації інформації, і вже наші фахівці опрацьовують і вносять дані до програмно-апаратних комплексів. Звертатися, якщо ми говоримо про дистанційні звернення, то достатньо, наприклад, зробити, відсканувати або сфотографувати ці документи? Так, зазвичай цього достатньо для того, щоб актуалізувати інформацію щодо повірки. Якщо ми говоримо про проведення перерахунків відповідних, тому що повірка зазвичай, особливо зараз, в теперішній час, за собою ще тягне проведення коригування за попередній період. Ну, наприклад, коли споживач був далеко, не передавав показники, або з якихось причин не міг це робити. І в такому випадку фахівці вже тоді додатково сповіщають, які ще документи необхідно долучити до цього свідоцтва. Як правило, це підтвердження на право власності, це документи самого споживача, тобто паспорт і ДИН-код, і безпосередньо свідоцтво про проходження повірки на лічильник. Добре, а чи може людина, і як може людина дізнатися, чи компанія, в якої вона замовила послугу, передала вам цю інформацію? Бо є, ну, наприклад, та компанія, в якої я замовляла, вони сказали, що цю інформацію передали. Я можу якось це перевірити? Звичайно. Споживач має можливість зателефонувати до нас на гарячу лінію за телефоном нашого кол-центру і дізнатися у оператора, чи надійшла інформація, і відповідно оператор вже консультує, чи ця інформація вже внесена. Якщо вона не внесена, і знову ж таки оператор надає інформацію, яким чином передати. Ну, тобто випадки бувають різні, тому повний обсяг інформації ми споживачу надаємо в будь-якому випадку. Ну і дивіться, що важливе хочу запитати. Що буде, якщо вчасно не повірити лічильник? Тому що, знову ж таки, повертаємося і зараз будемо говорити про цю категорію людей, яка вже там понад рік перебуває за межами України, власники квартир або люди, які проживають в цих квартирах, і вони фізично не можуть зробити цю повірку, тому що потрібно дати доступ до лічильника. Відтак, їхні лічильники будуть неповірені. Що їм за це буде? Знову ж таки, повернемося до законодавства. Виконавець послуги для розрахунку приймає показання лічильників, які пройшли повірку. Якщо лічильник не пройшов повірку або в нього термін цей закінчився, в такому випадку нарахування будуть проводитися за середніми значеннями відповідно до використаного обсягу самої послуги в будинку. Що робити споживачу? Найближчий час,
коли він зможе повернутися, виконати ці дії, mm-hmm. йому потім необхідно буде написати заяву на проведення коригування і надати відповідні документи, які будуть підтверджувати справність і проведення періодичної повірки. Цього буде достатньо для того, щоб фахівці відкоригували за попередній період його дані і відновили розрахунок за лічильником. Відкоригували, це перерахували, правильно? Так, це перерахували, зробили перерахунок і відновили саме нарахування за лічильником. Угу. І останнє питання щодо повірки, воно дуже таке практичне, але я хочу, щоб ми його проговорили. Кілька років тому я робила повірку лічильників води, і все відбувалося там, типу, в кілька етапів. Приходив ваш фахівець, знімав пломбу, далі приходив інший фахівець, зробив безпосередньо повірку, потім знов приходив фахівець центру комунального сервісу і опломбовав. Цього разу це було за дуже спрощеною процедурою, і в мене десь там трішечки, так, знаєте, сумнів, а може все це я зробила якось не дуже законно. Оця спрощена процедура, вона прийнятна зараз? Знову ж таки, якщо замовляється послуга через наших партнерів, саме послуга розпломбування, вона включена вже в саму роботу. Тобто в них є дозвіл на те, щоб самостійно зняти пломбу виконавця, зафіксувати це в відповідному акті і надати безпосередньо до виконавця послуги. Якщо ми говоримо про інші організації, то обов'язково необхідно подати заявку на розпломбування, виконати роботи і знову ж подати заявку на опломбування. Тобто не всі компанії співпрацюють з виконавцем і не у всіх компаніях є така можливість робити це, ну скажімо, під ключ. Ну, це таки доведеться мені звертатися до ваших фахівців, щоб перевірити, чи все в мене там законно було зроблено. Хотіла вам сказати, що казала вам, що останнє запитання щодо повірки лічильників, але все-таки ще запитаю. Зважаючи, що от з 1 червня там чи з червня відновила там була з'явилася ця постанова і відновлення, наскільки зараз багато, наскільки популярна послуга, наскільки часто звертаються споживачі? Популярна. Звертаються, і ми спостерігаємо вже навіть через наших партнерів, що починаються черги на виконання таких робіт. І дивимося просто за дзвінками, які до нас надходять. Це дійсно одне із актуальних питань, коли споживачі намагаються швидко вирішити його і владнати це до того, як нарахування вже будуть відбуватися не за показаннями лічильника, а за нормативами. Юлю, отже, про повірку обговорили, поговорили, про нарахування влітку за тепло, за оці суми в платіжках поговорили. Давайте, є такий широкий пласт людей, які зараз стикнулися з тим, що вони виїхали, не проживають, а комуналка їм нараховується. Давайте ще раз нагадаємо. Що робити людям, які там з початком повномасштабного вторгнення виїхали або за межі країни, або за межі там свого населеного пункту? Чи є для них варіанти, щоб десь щось на комірному зекономити? Так, для споживачів, які не проживають за місцем реєстрації понад 30 діб, дійсно законодавство дозволяє виконати певний перерахунок, але є такі нюанси. Тобто отримати, скажімо так, перерахунок в зв'язку з тим, що вони не проживають за місцем своєї реєстрації, вони можуть з таких послуг, як вивезення сміття і утримання будинків прибудинкових територій. Що стосується постачання гарячої холодної води і, відповідно, там, теплової енергії, якщо встановлені лічильники обліку, то такі нарахування все одно будуть проводитись за показниками. Тобто в даному випадку завдання таких споживачів – просто вчасно передавати показники, навіть якщо вони в них нульові, тобто якщо немає використання цієї послуги. Тобто кожного місяця все одно подавати нуль, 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 бо колись мені радили, і мені здається, ми з вами про це говорили, типу, що нулі подавати не можна, треба все одно там нуль, нуль, один.
Необхідно подавати просто свої останні показники, які зафіксовані у вас на вашому лічильнику, які ви останні передали там перед виїздом. І після припинення користування послуги просто фіксуєте той самий показник. Тобто нулі – це мається на увазі, що немає використання самої послуги. Mm-hmm. Тобто у вас ці кубометри, вони не зазначаються, не йдуть до нарахування. Mm-hmm. Щоб отримати перерахунок за отримання прибудинкової території і вивіз побутового сміття, що треба зробити, як треба довести? Особливо мене цікавить щодо людей, які не за кордоном, бо там простіше. Ксерокопія паспорта, де видно, що ти перетнув кордон. В Україні тепер ВПО не отримують... Кияни не отримують статус ВПО, якщо вони переїхали там умовно в Ужгород чи в Івано-Франківськ. Як їм довести, що вони не проживають? Для того, щоб зробити перерахунок, є декілька варіантів довідок, які виконавці послуги потребують у споживачів для того, щоб зробити відповідне коригування. І до цього переліку також відносяться довідки з місця фактичного проживання. Ага. Тобто, якщо це споживач не ВПО, який не має статусу внутрішньопереміщеної особи, але при цьому він фактично знаходиться в іншому населеному пункті, він надає до центру комунального сервісу заяву, підкріплює довідку відповідно з місця свого фактичного проживання, де обов'язково має зазначатися дата. І для остаточного перерахунку має бути кінцева дата, але якщо він продовжує знаходитися за тим місцем, він просто періодично надає ці документи, оновлює для того, щоб йому нарахування не проводилися в наступному розрахунковому періоді. Ну, це питання, звісно, не до вас, але я собі подумала, знаєте, багато людей, вони виїхали, вони там до родичів, у родичів живуть, тому, мені здається, і довідку їм таку можуть і не надати. Ну, але знову ж таки. Якщо вони фіксують свій візит, приїзд, це в населеному пункті так само видається або селищною радою, або міською радою. В залежності від того, де вони саме знаходяться. Я зрозуміла. І ще, ось ці заяви, вони можуть надати вам чи надавачам послуг? Бо це теж от в інтернеті різниця інформація. Центр комунального сервісу, нагадаю, ми є єдиною абонентською службою, яка обслуговує споживачів саме з питань нарахувань і коригувань. Тому такі довідки приймаємо ми і заяву, відповідно, теж вони надають до центру комунального сервісу будь-яким зручним способом, в тому числі і через месенджер, телеграм, тобто як споживачу вже зручно до нас звернутися. Угу. Ну і ще про одну категорію споживачів хочу поговорити. Дякувати Богу і нашим силам ППО. Угу. Київ зараз більш-менш надійно захищений від ракетних атак і від шахедів, але так чи інакше уламками десь щось долітає, пролітає і руйнується житло. Там те, що можу згадати, проспект Науки, де постраждало більше сотні квартир. Як все у них відбувається? Які документи треба? За що їм нараховується? За що їм не нараховується? Якщо, наприклад, квартира їхня там повністю зруйнована, що їм робити, от, щоб не приходили їм нарахування? В таких випадках вся інформація щодо зруйнованого чи пошкодженого житла передається вже безпосередньо балансоутримувачами або керуючими компаніями, які відповідають за ці будинки. Вони, керуючі компанії, вже самостійно надають виконавцям інформацію про те, що даний будинок пошкоджено і, відповідно, знімається нарахування за послуги з цих споживачів. Почекайте, а якщо частково пошкоджений будинок, десь там, умовно кажучи, там частину квартир зруйнували, а кілька поверхів все залежить, там... Так, все залежить від того, наскільки значні пошкодження. Якщо ми говоримо про декілька поверхів там чи під'їзд, це так само зазначається в листі звернення від керуючих компаній вже з деталізацією або частково з певних квартир знімаються нарахування, тобто припиняються повністю до моменту відновлення, або це повністю з усього будинку. Тобто все залежить від того, наскільки
критична ситуація. Тобто людям, самим споживачам, нічого в цьому плані не треба робити, так? Як ми дивимося зараз на практиці, то ця інформація доходить до нас оперативно, і споживачу немає необхідності додатково звертатися. Але якщо все ж таки є питання і вони не узгоджені... Ну так, пройшов місяць, і людям на пошту прийшла платіжка. Бувають так виключення, і в такому випадку ми рекомендуємо тоді споживачу звертатися самостійно до ДСНС для того, щоб отримати акт, де буде зафіксовано дійсно пошкодження, і тоді вже цей акт ми передаємо до виконавця послуги на розгляд і відповідно зняття нарахувань за даною адресою. Я зрозуміла. Так, давайте, знаєте, про що ще поговоримо? Про борги і боржників. Я тепер своїй родині забороняю кондиціонер включати, тому що кажу, кіловат світла 2,60, так, 2,60, якщо я не помиляюся. 2,64. Але борги, я думаю, що вони були і до підвищення цін на електроенергію. І це тут така, знаєте, такий тонкий лід, ніби і тарифи піднімати треба, тому що вони економічно необґрунтовані. З іншого боку, піднімаємо тарифи, ростуть борги, мабуть. Яка ситуація у Києві? Ну, скажімо так, що дійсно за період військового стану ситуація заборгованості все ж таки залишається актуальною, тобто ми спостерігаємо наявність боргів у споживачів міста. Знову ж таки, для того, щоб запобігти там в подальшому якихось додаткових навантажень на цих боржників, вже в цей період ми все одно інформуємо, нагадуємо про те, що не варто накопичувати борги, акцентуємо увагу на те, що незважаючи на всю ситуацію, комунальні служби в нас продовжують працювати, вони продовжують надавати в повному обсязі послуги і якісно. І робили це навіть під час активних бойових дій на території Київщини. Так. Тобто ми все одно ми працюємо з населенням і нагадуємо про те, що навіть враховуючи складні ситуації, сплата, вчасна сплата за житлово-комунальні послуги – це допомога нашим комунальним службам, щоб вони продовжували відновлювати те, що пошкоджено, і надавати ці послуги якісно і вчасно. Знаєте, у людей ще може бути брак інформації. От в мене в самої. Я до моменту, коли не стала готуватися до ефіру з вами, я чомусь думала, що що пеня і штрафні санкції за борги за комуналку зараз не нараховуються на час воєнного стану. Потім, я коли стала готуватися, як я кажу, я зрозуміла, що не нараховуються тільки в зонах, де ведуться активні бойові дії, і для ВПО, якщо не помиляюся. А люди собі думають, ну нічого, я от колись там закінчиться війна, я колись заплачу. Насправді ж пеня нараховується тепер у Києві? Наразі ні. Ні? Ні, ми не нараховуємо зараз пеню або штрафні санкції, тобто споживачі у нас не отримують додаткових навантажень, але знову ж таки ми наголошуємо на тому, що не варто про це забувати. Тому рекомендуємо питання такі вирішувати завчасно. Якщо немає можливості сплачувати повністю всі нарахування, ми пропонуємо заключити договір реструктуризації, який дозволяє зняти це навантаження, розподілити його там на певний період часу і сплачувати частинами. Ну, це як варіант вирішення проблеми без суду, без, ну, не чекаючи того моменту, коли виконавець послуги вже має право звернутися до виконавчої служби і подати на споживача суд за те, що... А що це за момент? Це якась певна сума чи певний термін, коли людина не платить, за який людина не платить? Виконавець послуги вже самостійно визначає суму і відповідно від цієї суми вже проводиться інша робота з боржниками і в тому числі в судовому порядку. Робота з боржниками, знаєте, це словосполучення. Мені цікаво, я намагаюся згадати, чи були у мене борги, мабуть, тільки в квитанціях, так? Ну, там,
приходило десь щось за гарячу воду, теж було невчасно повірений був лічильник. Але от мені цікаво, як ведеться ця робота, щоб, знаєте, не перетворити центр комунального сервісу на колекторську компанію, яка вибиває борги. Насправді ми сповіщаємо населення лише шляхом нагадування. Тобто ми рекомендуємо заключити договори реструктуризації, якщо така заборгованість вже зафіксована у споживача. Найбільше таке інформаційний блок, який ми даємо нашим споживачам, це провести актуалізацію, знову ж таки, своїх лічильників. Тому що якщо в рахунку з'являється заборгованість, до прикладу, за послугу гарячого водопостачання, то перше, на що треба звернути увагу, це звернутися до нас і надати актуальну інформацію, тому що дуже часто буває ця заборгованість якраз і виникає в зв'язку з тим, що споживач або тривалий час не передавав взагалі показники, або в нього протермінований термін повірки, і йому просто необхідно владнати ці технічні питання, і заборгованість буде виконано перерахунок, і відповідно він не є боржником, як таким, що не сплачує за цю послугу використану. Ну, це, до речі, шлях, який я свого часу прийшла, коли в платіжках з'явився борг за гаряче водопостачання. Я думаю, ну, це, певно, помилка, десь збій системи. Наступного місяця ще більший борг. І я така, а виявилося, що таки закінчився. Так. Ніхто мені не передзвонив, ніхто мене не попередив, але потім все владналося, це правда. Так. Давайте вже про щось хороше. От буквально сьогодні читала інформацію про те, що не буде більше паперових платіжок. В мене це окрема історія, тому що нам їх не розкидають по поштових скриньках, нам віддають консьєржу, і консьєржка пише в будинковий чат: «Прийшли платіжки». Звісно, що я їх вже кілька років не забираю, і оця ініціатива, що відмовитись від них, це дуже крута ініціатива. Так, насправді ми вже отримували і раніше від споживачів запити щодо можливості відмовитися від рахунків повідомлень. І нарешті ми реалізували цю можливість. Дійсно, в нас в цьому місяці стартував наш проєкт, завдяки якому споживачі отримують можливість все ж таки відмовитися в своїх особистих кабінетах від отримання цих рахунків повідомлень в друкованому вигляді. Але це не говорить про те, що в таких споживачів не буде можливості замовити цей дублікат рахунку за своєю адресою там на електронну пошту, до прикладу. Ось. А що означає дублікат? Почекайте, ну там мені на пошту щомісяця приходить, ну там, рахунок. В електронному вигляді, так. Але я його окремо не замовляла. Ну, мається на увазі, тобто він якось електронний варіант платіжок, вони приходять щомісяця всім зареєстрованим користувачам особистого кабінету центру комунального сервісу. Але є такі споживачі, які звикли до формату самої платіжки, оцього рахунку повідомлення, але вони його не хочуть отримувати в свої скриньки, хочуть отримувати в такому самому вигляді, наприклад, на електронну пошту. Так, звичайно, ми пояснюємо, що електронний рахунок і той, що звичної форми, вони абсолютно однакові, інформація там зазначається однакова. Але якщо споживач має таке бажання отримати дублікат за запитом, він може звертатися до нас або самостійно реєструвати цей запит на нашому сайті, і вже будемо формувати йому звичний йому вигляд. Але я думаю, що такої необхідності у споживачів, які користуються електронними засобами, вже не буде просто. Так, ну і давайте все-таки наголосимо, бо це важливо, щоб ми зараз тут, наші кияни, не почали говорити, що все, платіжок паперових не буде. Їх не буде тільки у тих, хто від них офіційно відмовиться. Зробити це можна в особистому кабінеті. Так. Правильно? Так. Якщо я в особистому кабінеті не натисла у тих кнопочок, так, які потрібно натиснути, то мені і надалі приходитиме так паперовий рахунок. Все вірно. А наскільки вони затребувані? От є якась, ведеться якась статистика, яка частина комуналки сплачена за паперовими рахунками, умовно кажучи, через Укрпошту, через
iBox, як вони називають? Термінали, так, платіжні термінали. А яка частина от прямо в телефоні? Насправді ми не зовсім, ну, скажімо так, в нас немає необхідності вести таку статистику, яким чином саме сплатив споживач за свої послуги використання. Але якщо брати користувачів особистого кабінету, і в нас на сьогоднішній день це понад 800 тисяч цих користувачів, це говорить про те, що все більше і більше людей, споживачів міста Києва, все ж таки переходять на електронний варіант. І, напевне, що їм зручніше. І, як я вважаю, такий спосіб надає навіть можливість сплачувати за комуналку, знаходячись поза межами свого міста або навіть країни, тому що це доступний ресурс. І... 800 тисяч. А пам'ятаєте цифру, скільки загалом споживачів в Києві? Якщо ми беремо, ну, до прикладу, нашого постачальника «Київтеплоенерго», це десь 1 200 000 особових рахунків, ну, якщо так. Ну, тобто дві третини вже перейшли на оплату в електронному вигляді. Так. Для тих, кому поки що не під силу користуватися гаджетами, я знаю, що довгий час Центр комунального сервісу проводив спеціальні курси для людей літніх, для тих, ну, щоб навчити, як, навчати, як це робити. Ми продовжуємо цю роботу, і навчальний центр, який працює при комунальному концерні, Центр комунального сервісу, продовжує виконувати виїзні лекції для осіб літнього віку, тому що більшість наших відвідувачів – це все ж таки люди, які літнього віку, але в них є бажання навчитися користуватися смартфонами і цими електронними засобами. Ми продовжуємо цю роботу з населенням, ми проводимо такі лекції кожного тижня. У нас фахівці виїжджають до хабу. У нас найпопулярніші хаби на сьогоднішній день – це Оболонський район, Голосіївський. Як записатися? Можна зателефонувати до телефону 247-40-40 до нашого кол-центру і надати заявку. Або самостійно вже зайти на сайт. Ну, знову ж таки, на сайт такі споживачі не можуть зайти. Зазвичай це через кол-центр вони подають заявку, залишають свої контакти, і з ними вже проводить фахівець навчального центру, вже роз'яснює, як до них добратися і на коли можна прийти і відвідати. І на сам кінець, останнє запитання. Літо для фахівців Центру комунального сервісу – більш спокійний період? В зв'язку з останніми змінами в законодавстві, напевно, що ні. Тому що запитання, вони в залежності від сезону, вони просто змінюються. Але, як показує зараз у нас практика, в міжопалювальний сезон запитань не стає менше. Актуалізацію ми проводимо так само, тобто періоди в нас вже зрівнялися і неможливо сказати, що там... Літо – це простіше, чи легше, чи звернень стає менше. Рахували коли-небудь за місяць кількість звернень? Ну, от СНАП, наприклад, рахує весь час, ну, скільки людей звертаються до них. Звичайно, ми рахуємо, але у нас дуже багато сервісів. І в середньому сказати якусь цифру таку загальну дуже складно, тому що кол-центр значно більше приймає дзвінків, тому що вони надають усні консультації, і це більш швидше проходить. А якщо ми говоримо про фахівців, які безпосередньо виконують уже прийом документів, оформлення, там, договорів, перерахунки, відповідно, в них часу на це значно більше уходить, і там кількість вже варіюється. Ну, але мова йде про сотні тисяч звернень? Звичайно. Так, так, так. Ну що ж, я вам дякую. Я бажаю, щоб звернень до вас було якомога менше, щоб у людей питань по оплаті комунальних послуг було так само менше. Для цього ми, до речі, і тут і збираємося, і розповідаємо, щоб доносити до людей якусь цікаву і важливу інформацію. Отже, Юлія Петрик, заступниця комерційного директора Центру комунального сервісу, була сьогодні гостею програми «Київ Голос». Я дякую всім за увагу і кажу до побачення.